Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У нас над носом літо, у нас за плечима зима. Так? І що ми зараз будемо бачити? Правильно, як завжди в радіаторах БМП ми будемо бачити газони, ми будемо бачити пшеницю, ми будемо бачити колосся. Там просто будуть рости рослини. Чому? Тому що правильно, вони... Це у нас великий пилосмок, порохотяг, який реактивною тягою всасує все туди. І зерна, і травичку. От, і козаки в посадочці постояли тиждень, хоп, а у них вже травичка, у них вже квіти ростуть. От. І вони потім приїздять в Рембат, кажуть: о, у нас кипить машина. Звісно, що кипить. І ви мені скажете: а як же ж, Добрий, як же ж нам почистити радіатори БМП в посадці? І щоб не знімати їх з машини, скажи нам, будь ласка, а я вам скажу, читайте технічне обслуговування та інструкції з експлуатації машини. Писали недурні люди, які що написали для тих, хто лінується читати, але дивиться хоча б перший український канал з ремонту бронетехніки. Правильно, там написано, берете воду, яка у вас є, даєте на прогрітій машині 2500 обертів, там тривалістю до 30 секунд, якщо не помиляюся, заходи. І шарашите туди воду, яка у вас разом з усім брудом пробиває. Так, швидкістю там цією всією пробиває радіатори, наскільки може, і вилітає. Тут зараз машинка не дуже засрата, тому ми не побачимо тут просто цього, як ці, коли сходять, сходить земля, селеві потоки. Ми не побачимо тут селевих потоків, але ви побачите загальну процедуру. У вас попереду літо, ви будете захищати Україну, стояти по кар'єрах, по пісках, по глинах, по всіх на світі порохових місцях. Будуть забиватися радіатори, ви будете кипіти, будете гробити машини за умови, що будете ігнорувати такі елементарні, але важливі речі. Показую раз, роблю періодично. Ну, вже не робив нормально місяців, тому що зима за плечима, так? Не дуже то там вони забруднювалися. Але от зараз зроблю, дивіться, вчіться, робіть як я, робіть краще за мене. Бо я доволі таки непоганий користувач бронетехніки, але я переконаний, що ви набагато, набагато в змозі бути кращими. Що ви знаєте краще за мене, вмієте краще за мене і робите краще за мене. Пальне відкрите, балон відкритий, нейтраль, БЦНчик. 1, 2, 3, 4, 5 нам вистачить, бо я машину щойно заглушив. Насправді, перед тим її прогрівав. Основний запуск БМП по вітрям. Поїхали. Просто педаль, нога на педалі. Я махаю 2500, я махаю холості. Поехал!
Ні, хай каватає, все. Ну, я на ній працюю, я її доглядаю, вона чиста, вона доглянута, вона цукерочка, тому руки у мене чисті. А так, я ж кажу, вилітає просто гектар багна і всього на світі. Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що нашого кренофіля недостатньо. І дякуємо Юрчику, чудовому козаку, за сумлінну роботу і допомогу в зйомці відео.